Привіт! Вітаю вас на каналі ArtPro. Сьогодні ми будемо малювати осінній пейзаж у графічному стилі. Осінь – це час яскравих фарб, коли природа занурюється у золотисто-червону палітру. Але в графіці ми покажемо всю цю красу за допомогою чорно-білих контрастів і тонких штрихів. Тож пориньмо в осінній настрій і створімо свій унікальний пейзаж. Швиденько беріть папір, гумку, простий олівець. Спочатку визначимо основні елементи нашого пейзажу. Трішки нижче середини аркуша проведемо лінію горизонту. На передньому плані малюю невисокий пагорб. На ньому ростиме креслата яблуня. Тому виводимо розгалуження стовбура і багато гілок. На задньому плані розташовую ліс. Саме такий вигляд має скупчення дерев вдалині. Промалюю окремі крони дерев, бо осінній ліс має різні кольори. На небі малюю декілька хмарин різного розміру. На середньому плані намалюю поле. З рілею його вже встигли зорати, тому воно має характерні полоси, які в перспективі виглядають ось так. Важливо промалювати всі деталі. Тож додаю яблучка, поодинокі листочки на гілки. Намалюю дупло на стовбурі старої яблуні. Не забуваємо про листя, що падає з дерева і розноситься вітром навколо.
починаю штрихувати небо, злегка не тиснучи на олівець. Штрихи кладу в одному напрямку. Хмаринки, листя, яблука залишаємо незаштрихованими. Зверніть увагу, на заштрихованому небі хмари гарно виділяються своєю білизною. Ріллю штрихую впевнено, з хорошим натиском на олівець. Потрібно передати найтемніший колір чорнозему. Знову таки обережно оминаємо листя, яке намалювали раніше. Щоб рілля не злилася в одну темну пляму, роблю перехід між борознами. Ось такими лініями. Щоб передати текстуру кори, я малюю вертикальні, злегка хвилясті лінії, що переплітаються між собою.
Крони дерев, що на задньому плані, штрихую по черзі, надаю їм різного забарвлення. А ще дуже цікаво малювати їх лінією у вигляді спіралі. Під стовбуром яблуні малюю густу тінь. Довгими лініями малюю траву. А ось тут ростиме осінній гриб, теж у траві. І тут теж виріс ще один грибочок. А це яблучко, що впало з гілля додолу. І ще одне. Край пагорба чітко оточений травою. І її ж додаю на всю площу пагорба. Там, де тінь від дерева, траву малюю густішими штрихами. Таким чином, тут утвориться темна пляма. Бачите, як на фоні темної трави виділяється яблуко? Гарним символом осіннього неба буде ключ птахів, що відлітають у вирій. Малюємо їх силуети з хорошим натиском, щоб вони добре виділялися на світлому небі. Доопрацьовую стовбур дерева, додаючи тіней. Тепер листя на фоні такого стовбура набрало чіткого вигляду. Дупло штрихую щільно, тут густа тінь.
Яблука мають кулясту форму. Додаю тінь з одного боку. І проштриховую листя. На фоні неба воно буде здаватися темнішим. Додаю дрібних гілок. Пам'ятайте, що в графіці важлива простота та виразність. Навіть найменші деталі можуть додати атмосферності малюнку. Глибину та об'єм можна передати з допомогою різних штрихів і ліній. Не забувайте фантазувати та створювати власні унікальні малюнки. А на сьогодні все. З вас підписка, лайк і не забудьте поділитися відео. До нових зустрічей!